Зламані лавки, потрощені столи – справа рук людей, котрі забувають, що все це зроблено для них. Не дивлячись ні на що, працівники приватного підприємства «Курінь» намагаються кругом наводити лад. І вже на місці розламаного столу з'являється новий, за яким мешканці будинку зможуть посидіти і відпочити на свіжому повітрі. Як зазначає інженер приватного підприємства «Курінь» Олег Рудик, людей в них катастрофічно не вистачає. Та при цьому вони намагаються не зменшувати темпи та об'єми виконаних робіт. Так продовжується ремонт покрівель за адресою вулиця Кузовкова, 1. Мешканці цього будинку повністю викупили нижній матеріал, який сьогодні дуже дорогий за свій счет. Всі остальні роботи, види і верхній рубероїд, який ми криємо сьогодні, курінь, як то кажу, взяв на себе. Заборгованість цього будинку більше 70 тисяч. І сьогодні просьба у мешканців, просьба, будь ласка, подивіться, зорієнтуйтесь, тому що всі блага сьогодні залежать від вас. Всі ми знаємо, що ціни на все ростуть. Отож, щоб виконати будь-які роботи по благоустрою, потрібні чималі кошти. Тож, якщо ми регулярно і вчасно сплачуватимемо за надані послуги, то працівники приватного підприємства «Курінь» зможуть виконати значно більший обсяг робіт. Що стосується водостоків, то у будинку «Армійська 628» вони всі замінені. Також поміняні покрівлі на вхідних козирках. А в будинку «Армійська 622» електрик проводить профілактичні роботи в щитові. Працівники приватного підприємства «Курінь» намагаються виконати всі роботи за заявками мешканців громади. Тож цінуйте їхню працю, вчасно сплачуйте кошти за надані послуги, аби отримувати їх в повному об'ємі. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.